Олексій займається розведенням та вирощуванням равликів вже 3 роки. Каже, ідею підслухав у знайомих. Особливо підкупили слова про те, що це бізнес для ледачих. Хотілося якусь ферму мати, але не хотілося вирощувати якісь там птахів або свиней. Коли фермер починав свою справу, планував, як і більшість українських фермерів-равлиководів, працювати на експорт. Але налагодити контакт з продажу равликів за кордон не вдалося. Та фермер не зневірився, а вирішив переорієнтуватись на внутрішній ринок. Зараз, як він сам стверджує, в нього 3 бізнеси в одному – це розведення, обробка та приготування равликів. Ми почали вивчати, куди равлик йде в Європу, де його в кулінарії використовують, і почали тестувати якісь рецепти у нас з нашими спочатку родичами, потім друзями, ну і потім вже пішли вже більш на таку аудиторію широку. Навчатись технології равлиководства Олексій їздив до Білої церкви. Там же закупив перше стадо равликів та усе необхідне для їх розведення. Перебуваючи на навчанні, фермер нагаяв часу і придбав у передмісті Запоріжжя ділянку. Там разом із сім'єю поступово облаштував її під ферму. Тут і теплиця, і пасовище, і інкубатори. Знайомити містян із своїм продуктом Олексій з родиною почав на ярмарках. Почали продавати на благодійній ярмарці в Запоріжжі на площі Маяковського. Нас помітив один з організаторів цих заходів, запропонував нам поучаствувати разом з фермерами. І нам довелося перші 2 дні там пригощати людей цими равликами, сказати, що це безкоштовно, і тоді тільки запоріжці погоджувалися їсти равлики. Зараз же в Олексія налагоджена співпраця з підприємцями не тільки Запоріжжя, а й інших міст України. У планах лише розвиток та розширення діапазону страв. Наприклад, слойки з равликовим м'ясом або копчений равлик.